наше багатство. Повновидний місяць стояв високо на небі і посилав на землю своє чисте проміння. Ясне лице його заглядало у віконце малої, але білої та чепурної хатини. В тій хатині жила вдова Катерина з дочкою Оленкою. Мати Оленки мала тільки невеличку хатину, город та садок вишневий перед вікнами. Вона мусила тяжко працювати на хліб, проте доводилося бідувати, і не раз голод і холод заглядали до убогої оселі. «Після ті погода по журбі радісна стає», – казала вдова часто. «А у кого є така добра дитина, як у мене, той не знає ще горя». Оленка справді була добра дитина. Матір свою любила, старших шанувала, зі всіма у злагоді жила. Знаходила вона час і до школи ходити, і одягатися чепурненько, і матері роботі помагати. Коли місяць глянув до них у віконце, мати й доня вже впоралися з роботою. «Мамо, – сказала Оленка, – там на дворі так гарно. Піду послухаю, як соловейко щебече». Сіла вона на призьбі коло хати, а в садочку соловейко чухкав, аж луна йшла. Місяць, задумавшись, став на небі, мовби він заслухався того співу. А вітерець тихенько розмовляв з деревами, начебто боявся перебити солодку пісню соловейкову. Довго сиділа Оленка, дивлячись на красу світу. Вже аж мати, не діждавшись її, покликала: «Іди, доню, до хати, бо час уже й спочивати». Але Оленці не те на думці було. «Ще хвилинку», – просилась вона. «Сядьте, мамо, та заспівайте якоїсь пісні. Дивіться, як тут гарно та любо кругом. Любо мені слухати, як соловейко щебече. Та ще любіше стає на серденьку, як почую вашу пісню». Мати всміхнулася, сіла коло коханої доні та й стала співати всяких пісень – і веселих, і журливих, і про козаків. «Мамо, – запитала нарешті Оленка, – чи в кожному краю всі люди мають такі гарні пісні, як наші?» «У кожному краю кожний народ має свою мову і свої пісні», – відповіла мати. «Так уже на світі ведеться, що кожній людині наймиліша та мова, якою дитиною ще від матері навчилася, найдорожча, найкраща та пісня, з якою мати колисала. Мова й пісня – це правдиве багатство кожного народу».